До тренувань залучені Служба безпеки України, Збройні сили, Національна поліція, прикордонники, Служба з надзвичайних ситуацій та Національна гвардія. За легендою навчань, диверсійна група захопила іноземне торгове судно. Частина терористів, відволікаючи правоохоронні органи, взяли під контроль арсенал озброєння Військово-морських сил Збройних сил України. Основні сили диверсійної групи захопили мерію міста. Згідно з задумами терористів, депутати-бранці під дулами автоматів мають проголосити створення Причорноморської народної республіки з центром в Очакові. Координаційна група приймає рішення про проведення штурмової операції. В акваторії Очакова диверсійно-розвідувальними групами захоплено іноземне торговельне судно. Підрозділи антитерористичної операції йдуть на штурм. Умовних терористів знешкоджено, заручники звільнені. Розведені підрозділи антитерористичної коаліції виявили себе на досить високому професійному рівні. Це вже можна сказати за оцінкою оперативного штабу антитерористичної операції. Власне, йдеться про те, що ці підрозділи попередили диверсійну активність терористичного групування та знешкодили його на усіх трьох локаціях, в яких він перебував. Довершені якісь окремі алгоритми, і кожен підрозділ відокремлений отримав чіткий алгоритм, як діяти у тій чи іншій ситуації, пов'язаній з диверсійними проявами. У тренуваннях участь взяв військовослужбовець Сил спеціальних операцій із позивним «Зелений». У підрозділі чоловік служить рік. Каже, тут проходять неабияку підготовку. Взагалі в цих навчаннях ми дуже широкий спектр завдань виконували – від підводної висадки до штурму човна. Взагалі хлопці проходять добрий вишкіл і нічого особливо складного в цій роботі немає. Все складне, якщо на то пішло. Але ми зі всім справляємося. На завершальному етапі тактико-спеціальних навчань керівництво координаційної групи наголосило, навчання відбулись в умовах максимально наближених до реальних. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.